Гейзер з завишки з триповерхівку проламав асфальт і понівечив зо два десятки автівок. У столиці біля Національної бібліотеки Вернадського прорвало теплотрасу. Потужний струмінь води з багнюкою та камінням бив просто на парковання. Лише погляньте на це. Тільки дивом не постраждали перехожі, а от автівки добряче. Камні в радіусі 20-30 метрів порозбивали машини. Шматки асфальту та каміння пробивали дірки в машинах, як кулі. Чимало авто взагалі лишились без вікон. Пізніше з'ясувалося, на ділянці комунальники проводили планові гідравлічні випробування. Мы сейчас определимся, устраним, чтобы люди туда не попадали в эти ямы, оградим это все, потом будем все решать. Ну а что ждать им? Ну подожди, надо сначала воду перекрыть, там надо организоваться, видите, вот сколько зеваков. Місце прориву вже огородили, воду перекрили, зараз там працюють комунальники та поліція.